Імпланти для вух, спеціальні прилади для слабочуючих учнів, а також елементи домашнього закарпатського вжитку та етнічного одягу. Все це експонати музею, що знаходиться на території закладу освіти, де надають послуги діткам з вадами слуху. Колись раніше до кожної парти були отакі двойні парти, трохи більші. Вони були під'єднані отакі наушники, такими наушниками користувалася кожна дитинка. Тут спеціальний прилад був такий приєднаний, де під'єднувалися ці наушники, і також був мікрофончик посередині. Вчитель також мав свій мікрофон на столі, і він керував там пультиком, яка дитина мала чути його, відповісти. З часом з'явилися такі заушні апарати, індивідуальні вони називаються, ось такими вкладочками в ухо. Сюди вставляється така індивідуальна батарейка, вони працювали від батарейки, таке десь до тижня, до двох батарейка, в залежності від того, яка батарейка тримала. Школа-інтернат відчинила свої двері 1 вересня 1952 року. Відтоді тут навчають діток з особливими освітніми потребами, аби малеча мала змогу краще вивчити історію краю та своєї школи. Зокрема, працівники установи і облаштували музей. Простір для дітей, де вони можуть вивчати народний побут, елементи культури, мистецтва, звичаї, традиції Закарпатської області. Оскільки в нас навчаються діти з 25 ОТГ області, тобто майже пів області знаходиться у нас тут, діти з різних куточків, і їм цікаво дізнатися, як жили в минулому їхні предки, якими матеріалами користувалися, інвентарем, побуті, так само і історії нашої школи. Отже, це дві частинки такі нашого музею. Це історія школи від дня заснування з 1 вересня 1952 року і елементи народного побуту. Як жили в той час, в давнину, у минулому столітті, в яких умовах навчалися діти, якими засобами користувалися, і взагалі умови проживання і в школі, і в побуті вдома. Експонати, що знаходяться у приміщенні, збирали вчителі та працівники Хуської школи, а також місцеві жителі, що зберегли вдома етнічні та старовинні речі. Перші екскурсії в музеї були надзвичайно цікаві, тому що вони бачили деякі речі, якими користуються дехто ще тепер у побуті. Вони бачили альбоми з історії школи, бачили навіть фото своїх учителів багато-багато років тому назад. Тут ви бачили, які є елементи, які використовувалися в школі у минулому столітті, з чого починала ця школа, як працювали з дітьми. Звичайно, що тепер модернізовано ці засоби для покращення слуху. Є з чим порівняти дітям, є з чим порівняти. Тепер набагато зручніше їм. Це дійсно шкільний музей у першу чергу. І сподіваємося, що жителі Хущини, навіть із Закарпатської області, долучаться до організації нашого музею. Збереглися в установі спеціальні апарати для вимірювання якості слуху. Аудіометр називається, під'єднуються до нього наушники і провіряється ступінь втрати слуху. Тут подається гучність, звучання звуку, і на окремому листочку вчитель пише, що дитина почула, який звук, і так вимірюється аудіограма пишеться. Також у музеї представлені альбоми з випускниками закладу, а також інші пам'ятні речі, що розповідають історію особливого закладу.